Понад 700 українців, які втратили житло через війну Росії, незабаром зможуть отримати безкоштовні домівки. На Дніпропетровщині волонтери розробили проєкт модульного містечка. У Новомосковську планують поставити 100 повністю мебльованих блоків із санвузлами, пральнями та кухнями. Будівництво вже погоджене з місцевою владою. Зараз волонтери обраховують кошторис, потім відкриють збір грошей. Деталі у наступному сюжеті. Коли українці вперше змушені були тікати від війни, що розв'язала Росія ще у 2014-му на сході України, у найближчих до гарячих точок областях збудували 7 транзитних містечок. Одне з них у Павлограді. Тут проживають сім'ї з Луганщини та Донеччини. Аркадій Таранець мешкає разом з дружиною Валентиною. У їхньому розпорядженні 2 кімнати, міні-кухня та санвузол. 2 кроваті, наші вертикальні шкафчики, один шкафчик поставили горизонтально. Здесь телевізор, здесь роутер имеется, інтернет ми приймаємо. Модульні будиночки повністю обладнані для життя. Від меблів до кухонного приладдя. Укомплектовані ліжками, шафами, столами та стільцями, кухонним інвентарем, холодильниками, санвузлами. Нормальні удобства. Звісно, я не можу порівнювати з квартирою, жилим домом. Звісно, там краще. У нас в Горловці залишилась квартира 86 квадратних метрів. Ви представляєте, яка це квартира? Ну там невозможно жити, я не поїду туди жити. Та сьогодні залишилися без даху українці ще й з інших областей. Нова хвиля агресії рашистів зруйнувала домівки на Харківщині, Київщині, Сумщині, Чернігівщині, Запоріжщині, Херсонщині, Миколаївщині. Сім'я Особових 24 лютого відчула дежавю. У 2014-му вони змушені були переїхати з Луганська до Сєвєродонецька. І ось війна настигла їх вже вдруге. Ми прийняли екстрене рішення, зібрали все, що у нас було. Все, что мы могли собрать, вот нажили за эти 8 лет. Естественно, много, конечно, осталось. Ну, в общем, погрузили в машину и поехали в одном направлении, в Днепр, а дальше неизвестно. Для того, щоб забезпечити вимушених переселенців житлом, волонтери вирішили побудувати модульне містечко у Новомосковську. Воно буде схоже на те, що в Павлограді. Місцева влада погодила підключення майбутніх модулів до електромережі, водопроводу та каналізації. Вони готові, підтвердили готовність виділити земельний участок. Сегодня уже земельный участок выбран, происходит инженерно-геодезические изыскания. Вот-вот уже будет рабочая документация по этому проекту и будем стартовать в строительстве этого городка и изготовление домиков. Ескізний проєкт уже зробили. Планують поставити 100 мебльованих блоків. За приблизними підрахунками, один обійдеться у 130 тисяч гривень. У ньому зможуть мешкати від 2 до 8 людей. А сотня таких осель здатна вмістити до 500 переселенців. А якщо добудувати другий поверх, то і всі 700. Ми вже мали деякий досвід з обслуговування модульного містечка на третьому лівобережному масиві. Провели консультації з керівником комунального підприємства, на балансі якого це модульне містечко знаходиться. Провели консультації з комендантом, правила заселення, правила розташування. І почали організовувати процес збору коштів. Розробники проєкту планують виготовляти модулі або своїми силами у Дніпрі, або ж привезти готові з-за кордону, як це зробили у Львові. Там модульні будиночки допоміг встановити польський уряд. І вже як тиждень там живуть 250 українців з Маріуполя, Бучі, Бородянки та інших міст, зазначив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Тут передбачили 88 будиночків, санвузли, душові кімнати, їдальню, медпункт та магазин. Архітектори кажуть, модульні містечка за кордоном дуже популярні. З контейнерів там роблять навіть елітне житло. А ще такі будинки можна легко перевозити. Для українських переселенців модулі стануть тимчасовим житлом. Однак його можна звести уже зараз. На монтаж при готових блоках менше тижня. Гроші на будівництво новомосковського містечка збиратимуть волонтери. Рахунки поки не відкривали. Однак розраховують на підтримку міжнародної спільноти та бізнесменів. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».